5 м'ячів, автогол далеко не 100% і вилучення, і пенальті. Поєдинок Арсенала і Таврії був дуже багатим на події. У першому таймі після прострілу Назаренка м'яч у власні ворота зрізав Симоненко. Одразу після перерви Назаренко забив вже без сторонньої допомоги ударом зі штрафного. Найнасиченішими стали останні 15 хвилин матчу. Спочатку хитрим ударом рахунок скоротив нападник Арсенала Ковпак. А на 88-й хвилині Гігіадзе з середини поля втік від Хоміна. Останній наздогнав форварда, вибив м'яча, а ось чисто чи ні? Ні, вирішив рефері Абдула, вилучив Хоміна і поставив пенальті. 11-метровий виконання Гігіадзе не став останнім в цьому поєдинку. Буквально за кілька хвилин з точки так само влучно пробив ще форвард Арсенала Мазілу. А ще секунд за 30 рефері свиснув про завершення матчу. Відсвяткувати свій день народження перемогою наставнику Арсенала Кучуку не вдалося. Таврія виграла 3-2, і головний тренер на післяматчевій прес-конференції відповідав журналістам віршами. У Губермана є хороше четверостишці, розумієте? Спортивний, он там єврейський дух слізою пропитан, душа безжалосно болить. Єврей, який всім доволен, покойник або інвалід. Перемога над бухарестським «Динамо», схоже, виснажила гравців Ворскли фізично та психологічно. Принаймні, Ілічівцю, який навряд чи сильніший за румунський клуб, полтавці сьогодні поступилися з великим рахунком. У Маріуполі команда Павлова пропустила першу на 14-й хвилині, забив Тищенко. Потім до середини другого тайму без голів, а на 61-й хвилині Кожанов подвоїв перевагу Ілічівця. Але вже за 2 хвилини Янузі повернув Ворсклі надію. Щоправда, надія повернулась ненадовго. Друга жовта оберемка, і полтавці на останню чверть тайму залишилися у чисельній меншості. У 10-тьох гості пропустили ще двічі, спочатку від Фоміна. А крапку у матчі поставив Кожанов. У нього дубль, а його і Ілічівця перемога з рахунком 4-1. Головна несподіванка туру на цей момент – втрата очок Шахтарем у поєдинку з Чорноморцем. В Одесі чемпіони України були змушені відіграватися вже з 5-ї хвилини, після того, як забив Бурдужан. Аби зрівняти рахунок, донечанам знадобилось рівно 20 хвилин, відзначився Жадсон. Наступний результативний проміжок ігрового часу команди видали з 83-ї по 90-ту хвилину матчу. Спочатку з полегшенням зіткнули прихильники гостей Шевчук на Мхітаряна і Шахтар попереду 2-1. Але останнє слово в цьому поєдинку залишилося за чорноморцем. Це Бурдужан забив свій другий гол в цьому матчі і встановив остаточний результат гри – нічия 2-2.